Пане Костянтине, про ситуацію на Запорізькому відтинку фронту. Розкажіть, якої інтенсивності бої зараз, як поводить себе наш ворог, з числа кого зараз складається наш ворог на цьому напрямку, як все відбувається, якою там є війна, дайте знати вашими очима. Ну, погода справила певний вплив. У нас тут дощі зі снігом вперемішку були. Так трошки ускладнено, звісно, ведення бойових дій, хоча є і плюси. Не так активно літали російські безпілотники, але це не говорить про те, що їх стало менше. Якщо так казати по зіткненням, то і стрілецькі бої є, і працює артилерія, і більше арта працює, росіяни градами працювали, постійно вони накривають наші позиції, намагаються відбити, більше зараз піхота працює, хоча і в дуже складних погодних умовах, росіяни там ходили в контратаки, пробували відбити, так як вони за крайні дні втратили декілька позицій, намагались відбити, нічого у них не вийшло. Трошки там, може, йде возня довкола сірої зони, можливо, трошки там сіра зона посунулася, так, ні з їхнього просування, ні нашого немає, я ж кажу. Але це під впливом багатьох факторів, як об'єктивних, так і суб'єктивних. Загалом, коли говорити про кількість та про угруповання росіян, зокрема на Запорізькому відтинку фронту, чи збільшується воно? Ну, принаймні, була інформація про те, що вони там з Токмака, до прикладу, вивозили якісь свої адміністрації, і багато хто вже говорив про те, що евакуація там певна, і їхніх сімей колаборантських також відбувається. Хтось навіть десь говорив про те, чи не будуть вони часом десь потрохи відводити свої сили якісь. Чи спостерігається те, що в разі погодних умов росіян готові, так закріпитися і стати в якусь оборону там на Запорізькому напрямку? Ну, те, що вони з Токмака адміністрацію увозили, їм не допомогло, бо ми ж знаємо, що по Токмаку прилетіло хорошо, росіянам. Вони там і потім ще не раз. Взагалі по Пологівському, тимчасово окупованих громадах Пологівського району, а Токмак відноситься до Пологівського району, постійно прилітає. Тут велика подяка західній дальнобойній артилерії і велика подяка українській аеророзвідці, тому що без української аеророзвідки, без українських артилеристів будь-яка західна зброя – це просто шматок заліза. Дорогий, цікавий, красивий, але просто шматок заліза. Стосовно угрупування ворога, кадрова російська армія, є мотострілецькі полки, сформовані з мобілізованих, є так звані казачки, сюди їх позаводили. Ну, географія, знову ж таки, те, що ми маємо можливість відслідковувати, там, перевіряти Ставрополь, Свердловськ, здебільшого Північний Кавказ. Москвичей нет. Є чому полки 14-30, 14-29, є, вони там і вигрібають нормально від наших хлопців, але, на жаль, і втрат нам наносять, тому що у них є і арта, і танчики у них є, хоч і старпезні танчики, але вони все одно їздять, вони стріляють. Є підрозділи морської піхоти, є спеціальні підрозділи, десантно-штурмові, ті, які ходять в контратаки, намагаються відбити ті позиції, де просіли там мобіки або мотострілки, але хто б вони там не були, чи мотострілки, чи десантники, це все люди, які мають бойовий досвід. Вони набули бойового досвіду, тому ворог підступний, ворог сильний, ворог досвідчений. Стосовно там, ви сказали, окопатися, вони постійно окопуються, і нам треба у них вчитися в плані того, як окопуватися. Вони, звісно... Багато хто говорить про те, що окопуються вони класно, звісно. Ну, ніхто нам не заважав. Вони у нас навчилися багато в чому в плані аеророзвідки, дронів, FPV-дронів і так далі. Ми можемо у ворога навчитися в плані того, як будувати фортифікаційні споруди, окопуватися, захищатися. Хоча, знову ж таки, може воно певною мірою легко казати, там окопуватися, закопуватися. Ми маємо розуміти, що коли наші хлопці, я маю на увазі українські воїни, вибивають ворога з певних позицій, їм треба ще зачистити ті позиції, закріпитися, а
одразу над ними висять російські дрони, коригують російську арту, вони FPV-шками б'ють, тому тут, знаєте, це теж накладає, я ж казав, певні об'єктивні обставини, чому іноді нам важко окопатися чи закріпитися на тих чи інших позиціях, або це займає багато часу. Скажіть, пане Костянтине, про окопи, коли говорити далі, от наскільки вони ефективні, скажімо, що можна побачити в російському, в окопі, які росіяни вирили в українській землі, так буде правильніше сказати, да? І от ви кажете, повчитися. А чому? Глибина, логістика їхня, те, як вони оббудовують те. Що можна розповісти про це? Так, схеми розташування і як вони їх обладнують. Я ж кажу, що там у них і тайнички є різні, і буває там ходи. Я розповідав, от влітку хлопці стикалися з тим, що ну зайшли в окопи, ну ніби окоп собі окоп. Просто буквально там в 5 метрах відлітає шматок землі і вилазить російські спецпризначенці, і починається стрілковий бій. Звісно, плюс на деяких ділянках, знову ж таки, з тих даних, що можемо відслідковувати з тих чи інших джерел, то вони там просто побудували такі, ну, не сказати, що підземне місто, ну, такі, звісно, укріплення там підземні вони вирили і для знаходження особового складу, і якби для того, щоб там переховуватися. Звісно, у них тут стоять і інженерно-саперні батальйони, і різні оці їхні офіцери кадрові, які мають досвід вже багатьох воїн, якби вони обкаталися в ті ж самі там сирійські кампанії, російсько-чеченські, російсько-грузинські. Я вам наводив приклади про підрозділи, які там, наприклад, російсько-грузинській війні приймали участь, російсько-сирійській, ну, тобто в сирійській кампанії, якби, я ж кажу, що ну, воно видно, досвідченого ворога видно одразу. Десь, очевидно, звідти вони привезли техніку мінування. Так, у них є техніка. От нам, до речі, от теж там потрібна оця техніка для розмінування західна, тому що, да, наші сапери, звісно, розміновують, вони молодці, але, тим не менше, при тій щільності, а щільність тут просто до одуріння, то оця техніка для розмінування дуже нам потрібна, тому що росіяни на мінування, мінні загородження покладають дуже великі надії, вони дійсно нам завдають дуже великої шкоди і по втраті, і, на жаль, і здоров'я, і життя наших побратимів, і по втраті техніці, ну, треба казати прямо, це відверто і об'єктивно. Пане Костянтине, що можна сказати про те, як російська армія підготовлена до війни в контексті там екіпірування того, ну, що ви бачите, та навпроти? От наскільки вони готові, чи ніхто там не думає про людей? Ну, по БК у них проблем немає, суючи з того, як вони молотять. По екіпіруванні, підготовки до зими, і вони готувалися до осінньо-зимового періоду входження, і ми готувалися, і стосовно по забезпеченню їхньому, ну, до них постійно приїжджають їхні так звані волонтери, і ж кажу, що і ми з вами обговорювали, що тут навіть така фішка в Запорізькій області, не знаю, як в інших областях, тут російські оці псевдополітичні партії, вони ж взяли шефство кожна над певним підрозділом. Там Справедлива Росія, вони у цих мобіків з Московської області там опікують, там комуністи, мотострілків опікують. Ну, тобто, ну, це так, я можу помилятися там в партіях і підрозділах, але на загал така система, якби їм, вони робили висновки, їм підвозять ті ж самі коптери модернізовані, от, до речі, теж вони ставлять захист на свою бронетехніку від наших FPV-дронів. Їм підвозять багато спорядження для боїв в темну пору доби. Тому я ж кажу, вони носу не ковиряються і часу не гають. Якби вони роблять висновки, і нам треба теж робити висновки в плані забезпечення, в плані модернізації. У нас, ну, була колись така, ну, заділ такий, перевага там в тих же самих дронах, але зараз росіяни нас наздоганяють. Тому я підтримую ті думки, які лунали, що треба Україні знову якусь таку технічну фішечку придумати, яка дасть нам можливість рухатись вперед. Але якщо ми за це вже заговорили, то, ну, воно мені просто болить, бо я з цим постійно стикаюся. Я думаю, що ми звільнимо багато цих ресурсів і енергії, яка нам дозволить йти вперед, якщо поборемо бюрократію. Ну, бюрократія – це капець просто.
Це просто пудові гірі, які висять на наших ногах, і ну багато часу йде на оформлення якихось папірців, на вирішення якихось адміністративних, бюрократичних питань. Воно багато сил, енергії, нервів забирає. От оця цифровізація, з якою багато чиновників носяться, от якби вона реально запрацювала, а ще б оця була міжвідомча взаємодія, координація, ми б, повірте, стільки вільних сил у нас з'явилося, і ми б краще їх використали для виконання бойових завдань, вибиття ворога і просування вперед. Пане Костянтине, я дуже дякую вам за цю розмову, що ви доєдналися. Спасибі за коментар. Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи, був з нами на зв'язку. Дякую дуже.